Всім привіт! Сьогодні я з вами поділюся рецептом пирога з грибами. Для цього рецепту нам потрібно гриби 600-500 грам. Я вже їх відварила. Гриби для цього рецепту можна брати будь-які. Я взяла білі. Борошно 10-11 столових ложок з гіркою. Одне куряче яйце. Столова ложка сметани. І також пів чайної ложки соди, 100-110 грам вершкового масла, 100-120 грам твердого сира, 2 плавлених сирка. Муку я буду просіювати через сито. Тут є 10 столових ложок з гіркою. Як буде ще потрібно, потім я додам ще одну. Вершкове масло я буду натирати на велику терку. Масло бажано брати з холодильника або з морозилки. Далі масло я буду добре поєднувати з мукою, щоб вийшли такі крихти. Получаються такі крихти. Ви знаєте, якщо ви робили пісочне тісто, то ви знаєте, що повинно вийти. Далі я в сметану додаю соду, щоб вона погасилася. Трохи пальцем я так її сюди розмішаю. Так, і тепер сюди. Далі я сюди буду збивати яйце. І тепер потрібно замішати тісто. Добре його вимішати. Але не дуже довго, щоб масло не розтопилося від рук. Також я сюди додала пів чайної ложки цукру і пів чайної ложки солі. Я тісто вже вимішала. І також я додаю ще одну ложку муки, так як я казала. Ви так само робіть, вимішайте, а потім, як вам буде ще потрібно, побачите, що воно зам'яке, додайте ще одну ложку муки. Ще раз трошки вимішаю. Тісто повинно вийти еластичне, добре розтягуватись і в той час бути таким тугеньким, не дуже таким рідким. Буду його так розтягувати. Такий кружечок. Пиріг я буду робити у формі діаметром 26 см. Тісто я розподіляю по формі від середини до країв. Від середини до країв. Так. Тісто я вже розподілила, зробила такий невеличкий бортик. Цей пиріг бажано робити у формі 24 діаметр. Бортики будуть трішки вищі. Далі я буду ставити тісто в морозилку на 15-20 хвилин. Далі до грибів я буду натирати плавлені сирки. Також я додала сюди солі і перчику. Ви додавайте по смаку. І це все добре перемішаю. Бажано руками. Тісто вже дістали з морозилки. Я зроблю такі прокольчики вилкою. Далі буду викладати сюди грибну начинку. Грибочки я вже добре розподілила. Далі буду натирати сирок на велику терку. Сирок потрібно також добре розподілити. Далі я буду ставити в розігріту духовку на 180 градусів на 18-20 хвилин. Пиріг вже приготувався. Його бажано їсти гарячим. Це тісто, що я робила до цього пирога, смачно також підходить і до пирогів солодких, і до пирогів з іншими соленими начинками. Готуйте і інші пироги, пробуйте, експериментуйте. Пробуйте і цей з грибочками пиріг. Дякую, що дивилися відео. Також дивіться інші рецепти наші. Підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. Смачного вам! До нових зустрічей!